Метал, щоб ковати, його треба спочатку нагріти, щоб його ковати, до певної температури. Ось. От примерно до такого стану і можна буде ковати. У своїй майстерні пан Василь проводить по 10 годин, а то й більше. Втім, каже, отримує тут справжнє задоволення. Усі тонкощі цієї роботи знає не з чуток. Якщо б довести до такої температури, ну, треба десь хвилин 20, щоб довести до робочої температури, щоб вже можна працювати. Коваль зі стажем Василь Грендже каже, вже давно ковальське ремесло перетворилось на мистецтво. Під замовлення просять виготовити не лише знаряддя праці, або ж господарські предмети. Все частіше люди замовляють оригінальні подарунки. Сільськогосподарське реманент, сокир, крючки на пилораму для дерева. Різний такий інструмент, що попросять. Сувеніри різні. В цій роботі потрібно бути обережним та уважним. Кожен етап потребує особливого підходу. Вже горить метал. Бачите, вже температура велика, все. Метал горить. Перший помічник пана Василя – молот. Виготовив він його самостійно, щоб полегшити собі роботу. Маса падаючих частин – 50 кілограм. Так, як заводський молот. Повністю двох однакових виробів не буває, каже пан Василь. А при роботі нерідко треба проявляти творчість та вмикати фантазію. Це кофейний набор. Я зробив кружечки, ложечки, тарілочки. Ось такі дві. Коли мав настрій, зробив. Це для от такого записничків, листочки, ручки. От поставити собі на стіл такий наборчик. Заклепано, що воно не тече. От ложечка теж. Піска металу одного, тарілочка. Свою майстерню пан Василь перетворив на справжній міні-музей. Різноманітні старовинні речі почав збирати багато років тому. Зараз вже з гордістю демонструє свою колекцію. То є ярмо, у якої запрягали волів колись, користувалися волами, тому що наше селище колись називалося Воловою. Випасали волів міжгір'я до 1954 року. Там є ще утюги от старовинні. Є люстра старовинна, маслобойки, підсумок німецький. Колекція, як мені приємно, бо люди подивилися, от приходять десь люди до мене і питають то, особливо молоде покоління, вони ж не знають, що то таке. Ну і приходиться інколи бути як гідом, розказувати, що для чого. Ці предмети в кузні створюють особливу атмосферу, а поспостерігавши за роботою коваля, розумієш, чому в давнину їх вважали чарівниками, які володіють складним та таємничим мистецтвом перетворення металу. Насправді, для того, щоб перетворити шматок безформеного металу на цікавий виріб, потрібно докласти чималих зусиль. Я в цьому переконалась на власному досвіді. Селяни завжди з великою пошаною ставились до ковалів. В них бачили захисників від нечистої сили. Пан Василь каже, прикро, що з кожним роком тих, хто хоче займатися ковальством, меншає. Та сподівається, що це давнє ремесло все ж ніколи не згасне.